Ми подумали, чим же ми можемо допомогти. Як творчі особистості допомогти. Тоді ми звернули увагу, що є категорія людей, на яку минулого року мало хто звертав увагу. Це родини загиблих. І для них ми вирішили організувати новорічне свято. І для дітей, і для дорослих. Коли організовували свято, ми познайомилися з представниками громадської організації «Крила восьмої сотні». Ми підписали меморандум, тому що сім'ям загиблих потрібні не лише гроші. Їм потрібна психологічна реабілітація. Ми намагаємося допомогти їм арт-терапією і спілкуванням. Тому ми влаштовуємо подібні заходи.